На тимчасово окупованих територіях закриваються паспортні столи, а їхні співробітники евакуюються. Про це в телемарафоні «Єдині новини» сказав мелітопольський міський голова Іван Федоров. Що стосується тимчасово окупованого Мелітополя, то там ситуація з паспортами в ці дні виглядає наступним чином. З основного місця, де була розташована міграційна служба, це адміністративний центр наш мелітопольський, ця структура виїхала, спалила документи. І що цікаво, ті, хто були гастролери з Росії, то вони попрощалися з місцевими співробітниками, чи нам невідомо, чи назавжди, чи на якийсь час. Вороги наразі вже другий день обходять наших мешканців, які приймали участь в фейковому референдумі. Вони отримали паспорти РФ. Так от у них забирають ці паспорти, видають спеціальну довідку і всім говорять терміново виїжджати з тимчасової окупації.